Святослава, а це ховається Мирослава. Святославі і Мирославі 2 роки і 4 місяці. Вони прийшли на парад близнюків та двійнят. Їхня мама розповідає, попри зовнішню схожість, характер у дівчаток різниця. Дуже різний, і по темпераменту вони різні. Одна більш спокійна, друга більш рухлива, більш така грайлива. Одна більш комунікабельна, а друга он сидить. Завжди одна одну, і як і обнімуть, і якось підтримують дуже-дуже гарно між собою. Зініціювала парад близнюків і двійнят рівнянка Оксана Тарасюк, яка брала участь у проєкті у 2012 році. Сьогодні прийшло 20 пар, а загалом у групі, де контактують мами, зареєстровано 85 учасників. Тому пані Оксана сподівається, парад стане традиційний і кількість учасників зростатиме. У нас є в Вайбері група «Близнята і двійнята». Спочатку ця група була створена якби з метою допомоги мамам одна одній, в кого є більші дітки, старші, якісь поради, якісь підказки, ну, з такою метою. А потім ми вирішили організувати такий парад «Двійнята і близнят», але це планувалось в минулому році, 3 серпня. Тому що саме 3 серпня – це є Всесвітній день «Двійнята і близнят». Але оскільки були карантинні обмеження, на жаль, нам цього не вдалося зробити минулого року. Парад близнюків і двійнят приурочили 10-річчю проєкту «Пузата мама». За час діяльності у ньому взяли участь 279 жінок, розповідає засновниця проєкту Оксана Кравець. Одна з них, до речі, поки тривало святкування річниці, готувалася до пологів. Це свято покликане показати, що вагітність не може обтяжувати жінку ні в якому разі. Це насамперед краса материнства, це насамперед активність материнства. І сьогодні ми це ще раз доведемо. Руслан Савуляк, Максим Коломис, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.